Інформаційна картина четверга, 20 травня, вже готова до вашої уваги. В ефірі «Харківські звістя» у студії Аліна Курмашева. Моє вітання. І на початку стисло про основне. Капітальний ремонт у приміщенні, виділеному для районної бібліотеки Київського району, буде завершено до 1 серпня. Про це повідомив виконуючий обов'язки Харківського міського голови Ігор Терехов. Продовжується боротьба з коронавірусною хворобою. Наразі 500 харків'ян вже вакциновані повністю, 10 тисяч отримали першу дозу. Місто очікує нові вакцини для щеплення лікарів та вчителів. У Київському районі побільшає на одну зону відпочинку. У наступному році міська влада планує провести реконструкцію Карякінського саду, що по вулиці Шевченка. Будуть там дитячі спортивні зони та локація для дресирування. Ситуація з ГРВІ у місті, заходи щодо профілактики кишкових інфекцій та харчових отруєнь, ревізія стратегічно небезпечних об'єктів та ще ряд нагальних проблем обговорили на засіданні міської комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Питання зі стихійним сміттєзвалищем по вулиці Козакевича повідомили у міській раді на контролі правоохоронців. Сейчас уже свалку убирают, правоохранительные органы разбираются непосредственно, откуда эта свалка образовалась. На сегодняшний день силами предпринимателей, которые работают, скажем так, в районе рынка Барабашова, данная свалка убирается, поэтому данная ситуация подвешена, она на контроле, и в июне месяце мы вернемся к этой теме, если свалка не будет убрана. Нова бібліотека на Північній Салтівці відкриється через 2 місяці, а капітальний ремонт буде завершено до 1 серпня. Про це повідомив виконуючий обов'язки Харківського міського голови Ігор Терехов. Це буде те місце, де можна отримати знання, провести ту чи іншу зустріч або захід. Північна Салтівка, Київський район, будинок по вулиці Наталії Ужвій, 82. Тут на першому поверсі буде обладнане приміщення для районної бібліотеки. На жаль, в мікрорайоні на 35 тисяч дорослого населення такого місця до цього не було, кажуть в адміністрації району. Здесь нет ни одного места, ни в Киевском районе, ни в Московском, где люди могли бы культурно отдыхать, заниматься, учиться, читать, вот, готовить какие-то, допустим, научные работы и так далее. Данная библиотека обслуживала на территории детского садика номер 180 ранее, в тот период, когда детский садик на Дружбы 219 не функционировал, порядка 3,5 тысячи абонентов. Поэтому в соответствии с тем, что садик на сегодняшний день реконструируется и работает по прямому назначению, то есть обслуживание детского населения, то есть детское дошкольное учреждение номер 180, вот, в настоящее время библиотека осталась без помещения. С проханием створити бібліотеку у цьому мікрорайоні до виконуючого обов'язки Харківського міського голови Ігоря Терехова звернулися місцеві мешканці на одному з його особистих прийомів. Місце під філією бібліотеки було знайдено. Раніше тут знаходився райвідділок поліції, який вже 5 років не працює. Очільник міста оглянув приміщення та обговорив його реконструкцію з проєктантами. Все повинно бути готове до серпня, зазначив Ігор Терехов. Для людей это очень важно, причем это не просто библиотека будет, а так называемый клуб по месту жительства. Поэтому мы договорились сегодня, как это будет сделано, и в течение 2 месяцев здесь появится, будем говорить, такой клуб по месту жительства, здесь будет филиал библиотеки, люди сюда смогут приходить, проводить свой досуг, проводить время, петь песни, танцевать, ну и, конечно, читать. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, «Харківські звістя». Також у Київському районі побільшає зон відпочинку. Яку місцину для цього обрали, знає наш Ігор Безкровний. Він сьогодні побував на місці та поспілкувався з місцевими мешканцями. Також дізнавався їхні думки щодо облаштування. У Харкові на одну зону відпочинку побільшає. Принаймні, такі плани є у міської влади. 4 гектари з зеленими насадженнями. Карякін сад у Київському районі по вулиці Шевченка. Саме це місце, що раніше було володінням місцевого купця Карякіна, харків'яни попросили облаштувати і перетворити на справжній сад. Кажуть, попит на нього точно буде. Тут багато діток гуляють, особливо літом, коли жарко, тут тіньочок. Здесь много выгуливают собачек, с собачками занимаются,
много бегунов и спортсменов занимаются на турниках, с палками ходят, норвежская ходьба. Вот, очень приятное место для отдыха. Торік тут провели освітлення, були встановлені спортивні тренажери та невеликий дитячий ігровий комплекс. Побачити масштаби робіт та вислухати пропозиції місцевих мешканців щодо реконструкції даного саду приїхав виконуючий обов'язки Харківського міського голови Ігор Терехов. Він пройшовся територією саду. Очень хорошая, красивая зеленая локация. Очень много людей, которые хотят здесь находиться. Детей очень много, особенно из частного сектора. Так получается, что когда мы смотрим и планируем определенные локации, мы слушаем жителей и их пожелания, что бы здесь должно быть. Поэтому сегодня пообщались с жителями. Есть просьба сохранить вот эту локацию для тренировки собак, для тренировки лошадей. Она очень востребована, эта локация. Поэтому мы приняли решение о том, что эта локация будет сохранена, во-первых. Основная часть реконструкции будет у нас чуть дальше. Здесь будет расположено футбольное поле небольшое для детей. Також на прохання місцевих мешканців, додав Ігор Терехов, будуть закриті деякі автомобільні в'їзди в сад, аби діти змогли спокійно і без травматизму кататися на велосипедах по доріжках місця відпочинку. Крім того, тут буде повністю зроблена система водовідведення, поставлена насосна станція для того, щоб відвести воду і локалізувати зону підтоплення. Так як тут є проблемне місце, звідки під час паводків та дощів підтоплюються домоволодіння приватного сектора. Провести ці роботи дуже важливо, сказав Ігор Терехов. Ми в цьому році повністю зробимо проєктне рішення. Обсудимо це з жителями частного сектора, з жителями близлежащих домів, і після чого внесемо якісь корективи, ісходя із пожеланий, і в 2022 році ми цей проєкт воплотимо в життя. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські звістя. Меморандум про співпрацю між Харківським національним університетом імені Каразіна та акціонерним товариством «Мегабанк», а також договір про співпрацю між університетом, Харківським банківським союзом та Харківською обласною радою підписали сьогодні представники зацікавлених сторін. Захід приурочили до Дня банківських працівників. Докладніше далі. Меморандум про співпрацю між Каразінським університетом і Мегабанком передбачає підготовку фахівців за дуальною формою здобуття освіти. Сенс в тому, що фахівці майбутньої банківської справи, вони отримують теоретичну підготовку в аудиторіях, але значну частину часу навчання вони проводять на робочих місцях. Це дуже розпоширена практика в Німеччині, в інших країнах. Серед студентів, які закінчать навчання за цією програмою, буде проводитися конкурсний відбір з метою працевлаштування до банку. Банк для того, щоб бути успішним, він повинен відповідати вимогам і запросам клієнтів сьогодення. Тому і студенти, які навчаються, вони повинні це все розуміти. Тому що вони будуть мати не тільки теоретичні знання, як це було до сьогоднішнього дня, а вони вже будуть мати і практичний досвід. Тому це будуть вже готові не тільки фахівці з теоретичною освітою, а готові співробітники. Підписані цього дня угоди стануть в нагоді і тим, хто вже працює в банку, і його клієнтам. З приводу підвищення кваліфікації, розробки, наприклад, сертифікаційних програм з фінансової грамотності, я думаю, що ми також зможемо запровадити сертифікаційну програму подолання фінансової безграмотності у нашого населення. Така співпраця орієнтована на розвиток фінансового сектору Харківщини, в тому числі захищеності споживачів банківських послуг. Депозит більше ніж 100 тисяч гривень позбавляє права на отримання субсидій, а при її призначенні не будуть враховуватися житлові приміщення, що знаходяться у спільній або частковій власності, а також у селі. Уряд ухвалив рішення щодо змін в умовах розподілу грошової підтримки українцям на сплату житлово-комунальних послуг. Наявність більше, ніж однієї квартири чи будинку, двох чи більше транспортних засобів.
Здійснення одноразових купівель, зокрема, нерухомого та рухомого майна, цінних паперів і металів, готівкової та безготівкової іноземної валюти чи благодійних внесків на суму понад 50 тисяч гривень. З травня все це нові критерії, що враховують при призначенні субсидій. Оскільки за результатами перевірки, яку проводив Мінфін, були виявлені факти, що окремі одержувачі субсидії здійснювали дороговартісні покупки. Натомість Кабмін вніс чергові зміни до порядку призначення субсидій. Що ми пропонуємо уточнити у рішенні уряду? Перше, не враховувати доходи від розміщення депозитів, оскільки банківські установи подають звіт до ДФС загальною сумою і наразі відсутня персоніфікована інформація про доходи фізичних осіб від розміщення депозитів. Друге, ми пропонуємо збільшити до 100 тисяч гривень суму коштів на депозитному рахунку, перевищення якої позбавляє громадян права на отримання житлової субсидії. Третє, ми пропонуємо не враховувати житлові приміщення, які перебувають у спільній, частковій або сумісній власності, а також ті, які знаходяться в сільській місцевості. Крім того, урядовці пропонують тим домогосподарствам, у яких відсутні критерії, за яких субсидія не призначається, зробити перепризначення в автоматичному режимі. Здійснюватимуть це органи соцзахисту населення на підставі інформації Мінфіну за результатами проведення верифікації. Таким чином, призначення житлової субсидії на наступний період домогосподарствам, які отримували житлову субсидію в опалювальному сезоні 2020-2021 років, буде проводитися без звернення громадян. Але я хочу підкреслити, що є виключення. Є домогосподарства, яким також була надана житлова субсидія у минулому періоді. Це ті, які отримували субсидію у грошовій безготівковій формі. Це ті, у кого була вона призначена за фактичним місцем проживання. Цим людям треба буде подати нові заяви і декларації. Фахівці вже підрахували, що таким чином понад 2,5 мільйонам домогосподарств субсидія буде призначатися автоматично, без їхнього особистого звернення. І тільки 15% необхідно буде оновити документи для її отримання. Також у Мінсоцполітики зазначають, що всі подані звернення у травні будуть опрацьовані вже з урахуванням оновлених критеріїв. Анжела Сушко, Іван Клочко, Харківські звісті. В Україні зробили більше мільйона щеплень проти COVID-19, натомість новопризначений очільник Міністерства охорони здоров'я обіцяє пришвидшити імунізацію та, крім того, переглянути підходи до реагування на радіаційні та хімічні загрози. Про плани роботи міністерства – далі у сюжеті Анжели Сушко. Головний санітарний лікар України Віктор Ляшко обійняв посаду звільненого міністра охорони здоров'я Максима Степанова. За його призначення у Верховній Раді проголосували 262 народних депутата. Новий міністр вчергове пообіцяв українцям позитивні зміни в медичній галузі. Серед пріоритетів роботи, каже, це безпека населення і вчасна кваліфікована медична допомога, налагодження власного виробництва імунобіологічних препаратів в Україні, розширення програми «Доступні ліки», впровадження додаткової оплати лікарням за досягнутий результат лікування. І головне – подолання пандемії. Зокрема, Ляшко пообіцяв провести за літо 10 мільйонів щеплень від COVID-19, вакцинувавши 2 дозами 5 мільйонів українців. Не скажу сенсації, якщо зазначу, що пріоритетом номер один для мене є подолання коронавірусної хвороби. Ми зробимо все, щоб українці змогли вакцинуватись, працювати і подорожувати. Але ця пандемія ще не завершилась. І, на жаль, вона не остання. Саме тому біологічна безпека наших громадян стане пріоритетом роботи міністерства. Вже до осені у нас буде зовсім інша готовність системи охорони здоров'я до реагування на спалахи інфекційних хвороб і епідемії. До кінця 2021 року усі, хто хоче вакцинуватись від COVID, зможуть це зробити. Але поки в Україні люди продовжують заражатися коронавірусом. За минулу добу 203 летальних випадки і майже 5 тисяч захворівших, з яких більше половини госпіталізовані. А от щеплень проти COVID-19 на сьогодні зробили лише трохи більше мільйона українців. Зараз імунізація проводиться у 2 форматах – мобільними бригадами та у стаціонарних пунктах щеплень. При цьому Віктор Ляшко обіцяє найближчим часом відкрити ще й центри з вакцинації.
Плани роботи, каже, загалом амбітні, але досяжні за умови командної роботи. Натомість новоспеченого міністра деякі народні обранці вже попередили, що якщо не виконає обіцянку щодо вакцинації 5 мільйонів українців, то, як і його попередник, за провал ковід-вакцинальної кампанії теж відправиться у відставку. Анжела Сушко, Євген Клочко, Харківські звісті. Харків очікує на нові вакцини проти коронавірусу. Наразі 500 харків'ян отримали обидві дози вакцини. Що зі статистикою захворюваності, шпиталізацією та летальними випадками у матеріалі Лесі Копелюк. У Харкові набирає обертів кампанія з імунізації проти коронавірусу. Наразі одну дозу вакцини отримали майже 10 тисяч харків'ян. Повністю вакцинувалися 500 осіб. Про це повідомили у муніципалітеті. Ми чекаємо на Pfizer, тому що ця вакцина предназначена згідно протоколів для лікарів і вчителів. Ми чекаємо на Pfizer і подивимося, скільки нам дадуть. Ми готові. В нас оснащені 34 кабінети для вакцинування. Вони всі працюють, всі забезпечені медичними бригадами, оснащенням, всім необхідним на випадок реанімаційних якихось заходів. Але Бог милував нас ще, щоб не сказати не в той час, ще таких тяжких наслідків не було. Легше пройшла китайська вакцина CoronaVac, так як люди відкликаються. Щодоби у Харкові у всіх 34 пунктах вакцинації можуть проводити до 1000 щеплень. У разі необхідності, повідомили у міській раді, роботу кабінетів вакцинації готові перевести у дві зміни. Щодо статистики відносно захворюваності, шпиталізації та летальних випадків, то показники падають. По кількості госпіталізованих на позаминулому тижні було більше 300. А на минулому тижні 241, якщо я вірно пам'ятаю. І стосовно летальних наслідків, позаминулому тижні було 54, а на минулому тижні був 41. Ну, це такі цифри, які характеризують ситуацію і дають нам надію. Наразі медзаклади обладнані 411 стаціонарними високопотоковими кисневими точками. Загалом Харків має в арсеналі 1260 кисневих точок для пацієнтів, які потребують допомоги. Леся Копелюк та Олександр Іванов, Харківські звістя. Хочеш заробляти гроші за кордоном – роби щеплення. Принаймні, з такою ініціативою вже виступили польські роботодавці. Вони за те, щоб у них працювали тільки такі іноземці. За чий рахунок пройде вакцинація та де саме, розкажуть мої колеги. Українських заробітчан, що їхатимуть до Польщі, вакцинуватимуть прямісінько на кордоні. Для щеплення польська сторона обрала препарат, що потребує лише однієї ін'єкції. Це буде своєрідним фільтром проти занесення коронавіруса ззовні. Ми вже щодня фіксуємо по кілька інфікованих на наших контрольно-пропускних пунктах на кордоні з Україною. Люди, які приїжджають на роботу в Польщу, теж повинні бути вакциновані. Це посилить наш захист. Вакцину, що треба вводити лише один раз, обрали не випадково. На думку польського міністерства, це захистить людину від ймовірних ускладнень щеплення другою дозою. А ще саме цей препарат найбільш затребуваний серед самих поляків. Ми отримали багато сигналів від роботодавців про те, що вони хочуть таких щеплень. Компанії, які наймають іноземців на будівництво, на сезонні роботи, побоюються спалаху коронавіруса, який згодом заблокує роботу. Ми чекаємо замовлених доз і відразу після цього почнемо щеплення. Проте поки остаточна дата, коли розпочнеться вакцинація заробітчан, невідома, бо виробник однодозової ін'єкції скоротив поставки препарату. Та незважаючи на коливання з доставкою вакцин, Міністерстві охорони здоров'я Польщі заявили, що націлені робити щеплення не лише заробітчанам, а й будь-яким іноземцям – студентам, вченим, а також подружжям та дітям іноземців. Від цієї категорії громадян не вимагатимуть дозволу на постійне проживання для ін'єкції. Яна Щитиніна та Євген Клочко, Харківські звістя. В Україні продовжують дорожчати харчі. За даними Держстату, від початку року відчутніше зросли ціни на овочі, соняшнику олію та цукор, а за останній місяць – на хліб, крупи і м'ясо. До якого рівня підскочуть ціни, чи можуть українці розраховувати на зниження? Дивіться далі.
Яйця за рік подорожчали більше за інші продукти, говорять експерти, майже на 95%. Значно підскочила в ціні і соняшникова олія – на 69% за рік. На третьому місці – цукор – 68% впродовж року. Крупи порівняно з минулим роком теж змінили вартість. Гречка тепер коштує близько 40 гривень, рис – 27. У середньому манка – 17. При цьому, зазначають ті ж експерти, на 16% до 18 гривень подешевшало пшоно. Житній хліб за рік подорожчав на 17%, батон – на 15%, борошно – на 25%. Здорожчали і овочі. За рік найсильніше подорожчав буряк. Зараз кілограм коштує 8 гривень 19 копійок. Це на 20% більше, ніж роком раніше. При цьому в січні ціна на буряк знижувалася. Морква за рік до 8 гривень за кілограм, плюс 12%. Цибуля навпаки впала в ціні на 65,5%. Кілограм коштує 6 гривень 35 копійок. Картопля подешевшала на 19%. 12 гривень за кілограм. Як і капуста на 6%. 6 гривень за кілограм. За підрахунками Держстату, підскочила також і вартість м'яса. Так, кілограм яловичини за рік зріс у ціні на 13%, куряче філе – на 19%, сало – на 11%. А от свинина подешевшала – на 3%. Порівняно з іншими товарами, молочні продукти подорожчали непомітно. Ціна на м'які сири за рік зросла на 9%, так само, як і на сметану, а на молоко – на 4%. Вершкове масло стало дорожче на 6,5%. Попри це, експерти зазначають, з середини червня почнеться обвал цін на овочі. Зазвичай ціни на продукти починають падати, коли на ринок виходять українські виробники зі своєю продукцією з відкритого ґрунту. До цього моменту на ринку переважає імпорт і продукція з теплиць. А там інша собівартість. З середини червня до нас почне надходити продукція з півдня країни та Закарпаття. І як наслідок ціни спочатку зафіксуються, а потім впадуть. Експерти говорять, в кінці червня, коли закінчаться весняно-польові роботи, буде зрозуміло, на який врожай можна розраховувати. Якщо гарний, ціни стабілізуються і припинять зростати. Якщо ситуація буде невтішною, то ріст вартості в другому півріччі буде значним. В топі обговорень – соняшникова олія. Фахівці стверджують, що вона в ціні не впаде, принаймні до середини червня. Коли ми будемо знати, скільки буде коштувати соняшник, зрозумілою буде і ціна на масло. А станеться це після закінчення посівної. Цікаво, що хліб, за висновками фахівців, як дорожчав, так і продовжуватиме додавати в ціні 1-1,5% на місяць. Держстат втішає, подібна ситуація не тільки в Україні. В ООН вже заявили, що ціни на продукти зростають 11 місяців поспіль в усьому світі. І в квітні досягли 7-річного максимуму. Яна Біляєва, Євген Клочко, Харківські Ізвєстія. Для школярів з'явився новий мобільний додаток, що має стати у нагоді для навчання. Його запустило на базі платформи Всеукраїнської школи онлайн. Детальніше далі. Платформа «Всеукраїнська школа онлайн» тепер і в мобільному додатку. Цю систему перенесли в телефон через те, що майже 90% учнів для дистанційного навчання використовують саме смартфони. Контент мобільного додатку розрахований на учнів 5-11 класів. Програма вже доступна для операційної системи Android. Для iOS вийде трохи пізніше. Створення мобільного застосунку для Всеукраїнської школи онлайн – одне з наших стратегічних завдань на цей рік із розвитку та модернізації платформи. Навчання в смартфоні та урок за одним кліком – вже не фантастика. Це наша нова реальність. Ми сподіваємося, що користувачі оцінять новий функціонал і застосовуватимуть його у повсякденному навчанні, одночасно підвищуючи рівень своєї цифрової компетентності. Через мобільний додаток можна буде використовувати всі курси та матеріали, що розміщені на платформі. Загалом на Всеукраїнській школі онлайн 1500 уроків та більш ніж 150 тисяч користувачів. За допомогою застосунку учні зможуть брати участь у обговореннях та спілкуватися зі своїми однокласниками. Поступово можливості мобільного додатку розширюватимуть.
Освіта має відповідати викликам та потребам часу. Понад 125 тисяч учнів, кожен шостий учитель та більше половини навчальних закладів України користуються всеукраїнською школою онлайн для навчання. Причому 75% заходять саме зі смартфонів. Отже, потрібно розвивати функціонал та зручність всеукраїнської школи онлайн та йти туди, де є наші користувачі. Повноцінно завершити мобільний додаток та наповнити контент базу всеукраїнської школи онлайн планують до початку нового навчального року. Яна Читинина та Євген Клочко, Харківські звістя. Таким видався день на події. На цьому в мене вся інформація. Завтра буде новий день і нові події. Залишайтеся з нами. До побачення.